Все, хватить. Тепер діли. Я вже знімаю. Але ти держи чи шатаєш? Держи. Держи. Пошукаємо вперед. Ти його сламаєш. Постав рівно педаль. Вона не буде стояти? Рівно педаль. Рівно педаль. Вона не буде стояти. Знімаєш? Да, я знімаю. Тут просто тебе батарея сідає. Хлоп, у мене треба батарея. Сука, звони зараз. Та вибий, блядь, шкатайся. Я перезвоню, жди. Я тримаю забор, я тримаю. Твоєму він щось зламав. Ні, ми не будемо ламати. Я вам сказав. Типу, як сковороду і ворожки, ну і башки, так? Да. Що там лав я? Быстрей! Сейчас вижимуть тебе, блядь. Сейчас снимайте, бо зараз буду їбати розкладати. Бля, його. Ось, Егор, быстрей, давай, Егор. Не говорите, ему вы на нас начинаете дивиться и слухать. Да, собирайтесь. Собирай вещи, зараз будем делать. Да мне похуй, бля, что делать. Ні, це ж нічого не буде. Та хватить, давай. В ту сторону медленно підемо. На мене, Оль, з'їдеш. Ми нахуй через забор за нами. Один братів. Ні, почнемо з сіганками сідати. Пістолет він Тишки, блін, це топтишка теж. Я думав, це просто... Дзюю. Держи, раз, стой, два, три, і чотири. Точку, щоб видно було. Видно. Оу! Ну тако, на руки. Тобі як оператору, або барні, або цей сніговик вибирайся. Давай. Бо його щаєм можна бахнути. Твердий? А ну дай на кусок, я відламаю. Чи барні? Міняй на барні. Ні. Чи хтось зробить тут лучший трюк на піраміді? Ну будеш з нами. Сука, блядь. Кілган! Що ти є? О! Сенчик! Ох, бляха. Короче, Денчику рулет. На, держи. Держи. Спасибо. Давай. А тобі шоколадку. Денчик.
Щоб рулет кави, треба опалити повну банку згущенки. Так що, Денчик, давайте, це останній контест на цьому. Давай як? Джамбоксі. На джамбоксі чеки називається. Давайте, пацани, хто лучить трюк зробить? На джамбоксі. Що тебе, що ти переживаєш? На джамбоксі я порублю. На фанбоксі він... Давай, на. Давай, давай. Там є ще щось? Там, наверное, вже хуй, що є. Продаси? 4 штуки, подобається. Павел, ти сів, конечно. Ай. Давай! Та ні, чуєш? Давай поставки з його не купили. Ти приземляєшся? А потім їбать же ногу ставиш. Блять! Сука, присів, блядь. Не ламай. Нічого, що ти не ламай. Це треба пожарити.